Подружжя Яна та Антон Нестеруки полюбляють проводити час на свіжому повітрі. Проте інколи після таких прогулянок жінка відчуває слабкість і запаморочення. Антон дізнався, це симптоми теплового удару. Як же його уникнути? За словами фахівців, до перегрівань найбільше схильні люди, які страждають на серцево-судинні захворювання, атеросклероз, гіпертонію. Однак, якщо неправильно поводитися за спекотної погоди, тепловий удар загрожує і цілком здоровій людині. То що ж таке тепловий удар і як від нього вберегтися? Дізнаємося у терапевта Бориса Скачка. Вітаю вас! Добрий день! Борис Скачко, лікар-терапевт лікувально-оздоровчого центру. Тепловой удар проявляется в каких условиях? Когда организм производит определенную сумму тепла, а одежда не дает эффективно удалить ее в окружающую среду. И усиливается, когда проявляется, когда в окружающей среде еще достаточно высокая температура. То есть способность организма охладиться минимальна. То есть здесь самый простой способ, конечно, это решить проблему с одеждой, но люди страдают по-другому совершенно. То есть, когда в окружающей среде достаточно жарко, нужно переходить на более вегетарианский путь, на более вегетарианский рацион питания. Почему? Потому что белок повышает сам по себе обменные процессы на 40%. Тож влітку бажано обмежити споживання м'ясних, надто солоних та гострих страв. Крім того, у спекотну погоду організм швидко втрачає вологу, тому стежте за своїм водно-сольовим балансом. Пийте соки, узвари і, звичайно ж, квас. Алкогольні напої у спеку протипоказані. Перебуваючи тривалий час на сонці, не забувайте і про головні убори. І пам'ятайте, коли на вулиці висока вологість, організм перегрівається набагато швидше. Тому у такі дні за можливості виходьте на вулицю лише до 11-ї години дня або після 16-ї. І відмовтеся від фізичних навантажень. Марина Крапивнар, терапевт-кардіолог. Якщо же вже все случилось, то перше – это охлаждение. То есть раз человек перегрелся, раз у него тепловой удар, надо постараться охладить. Значит, взять какие-то там куски ткани, одежду, намочить в холодной воде, обложить. Особенно область крупных сосудов. Это шея, подмышечные, паховые области, голова. Обложить человека холодными компрессами, скажем. Перенести обязательно в тень, в прохладное место. Ну, дальнейшие мероприятия, если человек без сознания, если вдруг судороги, то, конечно, этим должны заниматься специалисты, вызывать скорую помощь, и все дальнейшее сделают они. Тож із метою запобігання тепловому удару за спекотної погоди вдягайте легку одежу з натуральних тканин. Обмежте споживання важкої їжі, вживайте більше рідини. У разі поганого самопочуття зверніться до лікаря.